Українець Сергій Полунін 5 років був прем'єром Королівського балету у Лондоні. 7 років тому подався до Росії. Проте татуювання на його лівій руці у формі тризуба давало підстави вважати, що він не забув свою батьківщину. А потім Сергій виклав в Інстаграм фото російського паспорта, який отримав минулого місяця. В дописах до світлин він зізнався, що щасливий отримати російське громадянство. Тепер його ліву руку прикрашає тризуб, праву – двоголовий орел, а на грудях – портрет нового президента. Після цих фото тисячі українців відписалися від його Інстаграм. Сергію, татуювання можна стерти, пам'ять людей – ні.